Стан водоканалів України на сьогоднішній день є критичним. Щоб вода дійшла від річки до крана споживача, потрібні не лише зусилля працівників водоканалу, а й відповідне фінансування витрат на весь цикл технологічних процесів. Саме ці витрати закладаються у тариф, який в результаті впливає на суму рахунку за надану послугу, пояснюють спеціалісти. Основні статті витрат – це оплата рахунків за електроенергію, закупівля паливно-мастильних матеріалів, реагентів, обладнання, реалізація інвестиційної програми та, звичайно, виплата заробітної плати. По-перше, кажуть спеціалісти, розрахунки тарифу, які робить кожен водоканал самостійно, відповідно до вимог законодавства, ретельно перевіряються Нацкомісією. Як правило, такі розрахунки зазнають суттєвих змін у бік зменшення окремих складових, і лише тоді питання виноситься на затвердження. По-друге, вже після встановлення тарифу порядок його використання також ретельно перевіряється національним регулятором. По-третє, окрема перевірка здійснюється для контролю реалізації інвестиційної програми, мета виконання якої полягає в оновленні основних фондів, заміна мереж та обладнання, модернізація технологічних потужностей. Цей начебто складний процес якраз і забезпечує прозорість та об'єктивність встановлених тарифів. Тому всі маніпуляції окремих політиків або нерозуміння процедур, або банальний політичний популізм та спекуляція на чутливій темі. В середньому тариф має зрости на 6 гривень за кубометр води і 6 гривень за кубометр водовідведення. Наприклад, на сім'ю, яка споживає 6 кубометрів на місяць, платіж зросте на 72 гривні на місяць за дві послуги – холодне водопостачання та відведення холодної та гарячої води. Отже, повний платіж сім'ї, яка використовує 6 кубометрів на місяць, з урахуванням коригування тарифів становитиме лише 210 гривень. Це за 6 тисяч літрів води та 6 тисяч літрів відведеної каналізації. Якщо порівняти з харчовими продуктами, то це невелика вартість за ці послуги. Тим більше на послугу водопостачання та водовідведення можлива державна допомога у вигляді субсидій та пільг пенсіонерам, багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю та всім іншим, хто цього справді потребує, оскільки від цих послуг залежить життєдіяльність людини.